Так, зараз ми розкладаємо його, скажімо так. Так, розводимо направляючий лопасть. Олександр та Андрій – побратими. Обидва пішли у військкомат у перші дні повномасштабної війни. Разом упродовж року воювали в одній роті 103-ї бригади тероборони Львівщини. Ми тримали рубіж оборони на границі Харківської і Донецької областей. Кілька місяців тому воїни були демобілізовані. Своє бойове братерство перенесли у цивільну роботу. Андрій та Олександр – оператори агродрону, яким обробляють поля хімікатами на замовлення фермерів. Навички із аеророзвідки тут дуже значні. Знадобилися. З жовтим це територія, по якій він буде літати, жовті лінії, бачите? Оце він буде оприскувати. Побратими розуміють один одного з півслова, і це полегшує працю. Я вам скажу, реабілітувати себе після, бойових дій, коли разом ті хлопці, саме набагато легше. Легше спілкування, в першу чергу. В нас немає ніяких психологічних бар'єрів між собою. Резервуар агродрону розрахований на 30 літрів рідини. Батареї вистачає на 3 гектари землі. Ми пройшли трьохденні курси в Тернополі. Дістали сертифікати. Бізнес для ветеранів заснував військовослужбовець однієї із бригад армійської авіації Іван Павліш. Він отримав грант на розвиток справи від Українського ветеранського фонду. І хто як не ветеран ветерану має допомагати. Незважаючи на те, що можливо ми там не воювали в одних підрозділах, так не були десь на спільних позиціях, але військове братерство є незалежно від того, де і які завдання тебе не виконував. Іван виклав оголошення про роботу в соцмережах і отримав 30 звернень. Обов'язковою умовою була наявність бойового досвіду, зокрема в аеророзвідці. Люди, які мають попередній військовий досвід, саме роботи з бойовими дронами, роботи в польових умовах, вони є гнучкі, вони досить швидко обробляють інформацію, досить швидко знаходять потрібне рішення. Іван планує розширювати справу і створювати нові робочі місця саме для ветеранів. Тобто зараз воно ще не є проблемою, тому що звільнених ветеранів не так багато. Але це є явною проблемою майбутнього. Тому що у нас буде країна ветеранів, яких треба буде якось повертати до цивільного життя. 5% прибутку від агробізнесу ветерани віддають на розвиток школи авіарозвідки. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».